Мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді посилка з аукціону Violet. Зараз ми разом з вами подивимося, що ж у нас там пройшло. Так, даний посилці у нас повинен бути годинник. Запакований, придбав я на аукціоні Violet. Ссылка на аукціон в описі. Ось. І на даний лот також буде силочка в описі, можна буде перейти, подивитися, наскільки ще таки я його придбав. Ціна на нього не дуже велика. Ось. Але годинничок у нас, можна сказати, раритетний на часів СССР. Ось. Не дуже старенький, але не дуже молодий. Механічний годинник. Зараз разом з вами швидко подивимося, що ж у нас тут прийшло. Ось прийшов ось такий ось годинник, я навіть так і помиляюсь. Здесь у нас, да, експортний годинник Made in USSR, Побєда. Ось такий ось годинник, заводиться чудово, має якісь різні сліди вплив часу, можна так сказати. Ось чорний такий цікавий, не кожен, не завжди трапляється з таким цікавим циферблатом. Ось стрілки у нас в даному годиннику переводяться. Ось, хоча з якимось таким даже рибками, як на мене здається. Ось можна попробувати профілактику, ну не знаю. Ось такий годинничок, Побєда. Ось аукціон Violet. Ну, на цьому наш короткий огляд даної бандерольки завершується. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Ось, кому було цікаво, запитуйте. Ось на сам аукціон. Посилання в описі. Переходьте і купуйте собі в колекцію. Всім до побачення.